новому сезоні головне вокальне шоу України повертається з 22 серпня. Час заявити про себе на всю країну. Погнали, поїхали. Новий суддя. Давай! Андрій Хлевнюк. Та просто бомба! Нові випробування. Тільки один шанс показати, що ти можеш. Та вперше унікальна можливість. Я хочу нажати на X. Ти за один крок до прямих ефірів. X-Factor Forever. Шоу. Щиро, чесно, непередбачено. Що пробудить країну? Новий сезон.